распрощався сам виступ. Всіх, хто тут сьогодні є, я вас дуже прошу, і хто сьогодні до нас вперше прийшов, я вас закликаю, прошу і звертаюся до вас з великим проханням. Всім розповідайте і кажіть, що є така меморіальна бібліотека. Тут цікаво, вона працює щодня, ну, крім вихідних, як наша бібліотека працює. Вона працює з рання до вечора. Сюди можна завжди прийти, завжди посидіти, попрацювати, поспілкуватися, щось запитати, щось цікаве почути, щось цікаве побачити. Ми проводимо і екскурсії для дітей, для студентів, для дорослих, для просто не лише користувачів бібліотеки. Ми відкриті абсолютно для всіх. Для того, щоб ім'я Пріцака було добре відомо в нашій країні, це раз, а по-друге, щоб люди розуміли, якими скарбами сьогодні володіє наукова бібліотека Києво-Могилянської академії. Все, більше вже говорити не буду. Давайте. Своїм виступом я взагалі хочу не лише надати належне визначному вченому Мар'яну Осиповичу Пріцаку, але і підтримати саму ідею нового керівництва центру в особі пані Таїсії, що безперечно Омелян Пріцак заслуговує на так звані святочні або memorial lectures, тобто в повній мірі заслуговує те, що на Заході називається top level of the memorial of the scholar. Тобто, якщо раніше колишнє керівництво центру проводило лише конференції, як такі, то найбільш видатні вчені на Заході, скажімо, професор Бурке в університеті Галле, професор Штьокль в університеті Кьольн, професори в Сорбоні, в Оксфорді, які належать до такого типу, а їх дуже мало в сходознавстві, то так само одиниці, Бартольд, Пріцак, тобто заслуговують саме на щорічну меморіальну лекцію, присвячену саме його пам'яті, яка відбувається в його день народження. Це невелика преамбула. Далі щодо самої теми, Крим, ну, Омелян Пріцак, він належить до тих вчених Universal Gelernte, як визначили його німецькі колеги, тобто вчений, який залишив свій слід в цілій низці тем. Це і Крим, і Османська імперія, і Польща, і середньовічна Русь, Україна, і сходознавство, і алтаїстика. Можна лише перераховувати цілі напрямки науки, як філологічної, так і сходознавчої, так і історичної, де він залишив визначний слід. Ну і треба з чогось починати. Крим з тих тем, можливо, найбільш актуальний зараз, цікавий цим. Тому перша меморіальна лекція щодо спадщини Омеляна Пріцака – це Крим в його історіософії. Тепер фокальні терміни, які виносяться в основу цієї меморіальної лекції – це історіософія і Крим. Історіософія, взагалі, як кожна звичайна наука, історія має так само заслуговує на свою теорію. Теорію історії є історіософія, яка була в такому штибі започаткована ще Леопольдом фон Ранкевом в німецькому університеті Фрідріха Вільгельма. І далі, відповідно, крізь герменевтику, Дройзен і особливо Ернест Трьольч, вона розповсюдилась і в Російську імперію, і в Польщу, і в інші, відповідно, краї. І Омелян Пріцак, він запізнався вперше з історіософією, ще в семінарі професора Адама Шеленговського у Львівському університеті в довоєнний період своєї творчості. Далі у німців він проніс цю ідею і раз у раз нею цікавився, а апогеєм цього стало заснування ним кафедри, окремої кафедри історіософії Київського університету імені Тараса Шевченка, де серед перших доцентів, в тому числі, мав честь бути і я на цій кафедрі історіософії, яка існувала практично як окрема кафедра 2 роки, 92-94. Друге – це Крим. Крим, відповідно, в історіософській спадщині Омеляна Пріцака фігурував в усі 4 періоди його наукової творчості. Тобто і в довоєнний, я так їх означую, німецький, звісно, американський і український періоди. Тому він цікавився проблемами Криму з самих різних аспектів, еволюціонувала його спадщина. І джерела, які використовую для цієї лекції, це насамперед його англомовні, німецькомовні, україномовні праці,
щодо історії Криму, які він залишив, які я знайшов у Львівському архіві Центрального державному історичному, і в Гарвардському університеті, коли перебував там на стажуванні, і нарешті тут, в цьому центрі, меморіальному центрі Омеляна Пріцяка. І сила селен на його праць надрукованих, відповідно, надрукованих щодо історії Криму, щодо історії Османської імперії, в контексті якої, і окремо, разом з тим, він розглядав Крим. Питання, які мене цікавлять в цій меморіальній лекції, це перше, як розвивалась ідея дослідження Криму в історіософській спадщині Пріцяка, яку еволюцію вона відбула. Друге, що нового вносив кожен етап, відповідно, український, німецький, довоєнний, німецький, американський і український, і чим відрізнялися два найбільш зрілих етапи в творчості Омеляна Пріцяка в контексті дослідження історії Криму. Це американський етап і український етап, де він вже був знаним вченим на весь світ у цілій низці наукової творчості, наукового пізнання. Це, знов таки, вже преамбула номер 2, яка стосується безпосередньо теми лекції, а не то, що ми започатковуємо святочні лекції. Тепер, перейшовши до безпосередньо періодів творчості Омеляна Пріцяка, де він розглядав Крим, хотів би ще невеличку ремарку, що вони абсолютно не однорідні. Український період, він був, довоєнний період, він був позначений тим, що Омелян Пріцяк лише намацував ті чи інші аспекти дослідження історії Криму. Німецький період, він був цікавий тим, що багато в чому його дослідження могли би перерости у справді цілу лавину досліджень під впливом його вчителів, насамперед Шедера, ну, але німецька перспектива в 1945 році, як це вибудовувалось і планувалось перемогою радянської армії, закрилась саме ця перспектива, яка могла би вибудуватись. Ну і нарешті Америки, тобто щодо цього я можу лише гіпотетично висловлювати щодо німецького періоду певні думки на основі джерел і їх концептуалізації. Ну, американський період і український період, вони залишили цілу низку праць, свідчень, архівних документів. Тому довоєнний період 1936-1941 роки. Проблема історії Криму та кримських татар цікавила Омеляна Пріцяка в той час як сходознавця, починаючи, як я вже сказав, з семінару Адама Шеленговського. І наприкінці 30-х років він одрукував у Львові декілька публіцистичних розвиток в журналі «Українське юнацтво», зокрема, які торкалися історії Криму. Серед цих розвиток слід відзначити працю Пріцяка «Майбутність України на Сході Європи», яка була надрукована в українському юнацтві, в якій початкуючий науковець торкнувся проблем Криму, Чорного моря, столиці Хозарів і Тилю, теперішньої Астрахані, а також Персії, Багдаду і Тегерану в широкому синтезі. Практично він переказав низку праць інших сходознавців, але зробив, як для студента, непогану синтезу. У довоєнний період Омелян Пріцяк підготував і іншу, вже суто наукову працю, можна сказати, свою першу наукову розвідку в цій ділянці, яку автор, яку я віднайшов у Центральному державному історичному архіві у Львові. Ця праця називалася «Кітап та Львів Альбульзам» або «Альфіда про Україну та суміжні землі» дослівно. Праця так і не була надрукована і залишилася у машинописній версії. У цій роботі Пріцяк перекладає з арабської вступ вченого Абу Альфіда, який жив у 14 столітті, до його вищеназваної праці, здійснює також наукові коментарі до праці арабського вченого, як філологічний, так і топоманістичний. Серед країн та народів, описаних в праці Абу Альфіда, Рус, Варяги, Хазари, Рим, Візантія, Сара і Орда, арабський вчений описує і Крим, разом з його двома головними містами – Судаком та Кафою. Омелян Пріцяк принагідно зазначає, що Абу Альфід називає Судак столицею Криму, а Кафу – його головним портом. У описі арабського вченого подається розташування Кафи, яке він характеризує як дуже зручне, оскільки Кафа не лише порт для купців, але й укріплене муром місто, яке розміщується навпроти Трапезунду, на схід від Судаку, на північ і на схід від неї простягається пустеля.
Це все щодо довоєнного періоду, більше щодо спадщини у Мар'яна Прицака, праць довоєнного періоду, які присвячені були в історії Криму, я принаймні не знайшов. На відміну від довоєнного періоду, у німецький період своєї наукової праці Мар'ян Прицак не залишив праць, які би торкалися історії Криму напряму, безпосередньо. Хоча, ймовірно, і мав намір їх досліджувати протягом першої половини 40-х років, перебуваючи в Берліні. На користь цього твердження свідчить низка обставин, які я би в синтезі вибудував наступним чином. По-перше, Омелян Прицак, навчаючись в Берліні, перейшов в 43-му році від професора Гартмана, який досліджував тюркську історіографію та турецьку народну літературу, до відомого іраніста, тюрколога та семітолога, одного з провідних німецьких орієнталістів Ганса Гайдріха Шедера, якого, окрім того всього, надзвичайно цінувала, в принципі, як за їхніми освітніми вимірами, еліта, навіть еліта Рейху, Третього Рейху. Омелян Прицак дуже тішився з цієї обставини, бо він називав у своїх спогадах, зокрема, Гартмана анафоретом, тобто відлюдком, а Шедера він називав людиною Ренесансу, так само універсаль Гелернте, як потім вчені молодшого покоління говорили про самого Прицака, і навіть концертуючого піаніста. Такий був Ганс Гайдріх Шедер. Але Шедер цікавився і проблемами Криму, що дуже цікаво. 31 березня 43-го року, напередодні Курської битви, яка відбулася між радянськими і німецькими військами, у столичному берлінському щотижневику «Кораль» була надрукована стаття Шедера під назвою «Дух степу», яку відкривали Чингісхан, його син та спадкоємець Угидей, та малюнок кінного вершника Монгола, написано невідомим китайським митцем з період з 10 по 13 століття. Шеде, дістіме де штепе, кораль, Берлін, Нонсенхундер, Драй, Унтфірцих. В 43-му році в часопису «Кораль» штіме де штепе. І, відповідно, за змістом стаття торкалася надзвичайно широкого, але науково синтезованого узагальнення історико-політичних проблем Німеччини, Монголії, Китаю та Японії на основі тюркської та китайсько-монгольської династичної історії. Відведення чільного місця у цій статті у столичному часописі, який читала вся еліта Рейху, також свідчила, що проблема розподілу всієї спадщини чингізидів – сибірської, кримської, казанської та астраханської, а також суспільних стосунків на основі актуалізації перебували в полі зору Німеччини. Як видно з наступних публікацій Шедера, деталізація, котра вже була готова ним, імовірно, на 43-44 рік, так і залишилася незапитаною Третім Рейхом, навіть після 43-го року, після поразки у Курській битві. За останнє твердження свідчить наукова стаття Шедера, надрукована ним уже по війні в Базелі, де він далі розвиває подібні думки, викладені ним у 43-му році у згаданій вищій статті «Дух степу». Називалась вона ця стаття «Ансферсвертрум де Ірані Шальтермскунде, Зонстагдер Баслер Нахріхтен, Базель, Нонсенхурдет, Ахтунфірцих». В 48-му році вона була надрукована під назвою Ернст Херсфельд і «Іранські пам'ятки старовини». Що цікаво, що саме Шедер скеровує у вересні 44-го року Омеляна Прицака до орієнталіста професора Карлового університету у Празі Яна Рибки, який вже в 30-х роках був знаний у середовищі орієнталістів як фахівець зі стосунків українського козацтва, зокрема Богдана Хмельницького, з Кримським ханом та Отаманською портою. Рибка, відповідно, надрукував, Омелян Прицак знав ті праці від Шедера, у 28-му та 30-х роках праці «Aus der Korrespondenz der Hohenporte mit Богдан Хмельницький» і в 28-му році з кореспонденції «Високої порти з Богданом Хмельницьким», і в 30-му році «Weitere Beiträge» – це кореспондент «Hohenporte mit Богдан Хмельницький». Наступні доповіді щодо кореспонденції «Високої порти» з Богданом Хмельницьким. Омелян Прицак Шедеру писав досить цікаві поштівки, які тут зберігаються у архіві німецькомовні, про ніби як свій звіт щодо перебування у Яна Рибки, щодо цього стажування свого, де він пише, що він досліджує Заратустру, що він цікавиться різноманітними пам'ятками і відбуває досить цікаві екскурсії по прекрасній Празі. Це було в 44-му році. Друга обставина, яку я виводжу до цієї гіпотези, що
Омелян Пріцак міг бути спадкоємцем досліджень Шедера, які вибудовували з ним в 43-му році. Це те, що в 43-44 році проблемами Криму та кримських татар зацікавився і гетьман Павло Скоропадський, який протягом березня-липня 43-го року серед низки інших питань своєї політичної діяльності, якими він цікавився, створення української національної армії, тощо звернув увагу і на постання необхідності вивчення чорноморської політики з приділенням пильної уваги і кримським татарам. Принаймні так він записав в своєму щоденнику, який я досліджував в особистому архіві родини Павла Скоропадського у місті Кюснахт у Швейцарії, який належав до його близькопокійної доньки гетьманівни Олени. Можна зробити припущення, знову ж таки гіпотетичне, що Омелян Пріцак, який щойно влітку 43-го року опинився в осередку гетьмана в Берліні та взяв на себе розробку низки його нагальних перспектив, це доконаний факт, пов'язаних також із проблемами орієнталістики, в перспективі готувався гетьманом після проходження вишколу у провідних німецьких орієнталістів на фахівця з історичних питань гетьманського руху, де чільне місце мала посісти розробка проблем Далекого Сходу, Криму та порти, зокрема. Але це гіпотеза, яка в повній мірі джерелами не підтверджена, хоча, знову ж таки, я підкреслюю, низка обставин свідчить за те, що її все ж таки вартує приймати до уваги. Разом з тим слід зазначити, що в працях довоєнного періоду Омелян Пріцак спеціально історію Криму не займався, а в німецький період він міг лише намітити певні проекти дослідження історії Криму в контексті дослідження праць з історії Туреччини. Він, зокрема, надрукував дві праці такого ж типу. Це «Союз Хмельницького з Туреччиною» 1648 року, записка М.Т. Шатом 156, Мюнхен 48, і німецька праця «Der erste türkische ukrainische Bündnis» перший турецько-український договір в журналі «Орієнс» в Лайдені. В цих працях він доводить, що 27 червня 1648 року був заключений, знову ж таки, багато в чому повторюючи і Яна Рибку, але вже привносячи свої переклади і свої тлумачення, будучи озброєним історіософським вченням, зокрема, на відміну від Рибки, який був фахтологом-орієнталістом, що посол до високої порти полковник Джаджалій і візир тодішній султана Ібрагіма уклали договір, який слід трактувати до певної міри, який передбачав і кримсько договір між не лише між османами і Богданом Хмельницьким, але й між кримчаками і Богданом Хмельницьким. Але ця проблема, я повторюю, вона досліджується в контексті саме дослідження Османської імперії. Відповідно, більш зрілі синтези історії Криму, які не були би гіпотетичні, або опосередковані, або в контексті Османської імперії, як це було з першими двома періодами, торкалися лише вже американського періоду, я підкреслюю, і українського періоду. Пізніше, коли вчений працював у США і очолював Український науково-дослідний інститут Гарвардського університету, а також коли він на певний час повернувся в Україну та відповідно створив інститут сходознавства Академії наук України та кафедру історіософії при Київському університеті. Першою ластівкою американського періоду став захист учнем Омеляна Пріцака Орестом Субтельним в 1973 році докторської дисертації, яка так і називалася «The Unwilling Allies, The Relations of Hetman Bilyporlik with the Crimean Khanate and the Ottoman Porta». 7010-7042. Небажані союзи або відносини гетьмана Пилипа Орлика з Кримським ханатом і Отаманською портою 1710-1742 роки. Опонентами цієї дисертації були досить знані вчені, професори Оглоблін, Едвард Кінен, вчений з Russian Institute of Harvard University, і Юзеф Гіровський, досить відомий польський вчений. В той же час, у 1976-80 році, Омелян Пріцак читав в Гарвардському університеті курс «Історія Кримського ханату». Тобто це вже набагато більш зрілий етап, це окремий курс, якому передбачалося декілька лекцій. Цей курс був побудований за синхронним тематичним принципом. У ній в окремих місцях послідовно розглядались
історія династії Гіреїв, планів, зокрема плану Ногалів, мусульманські інституції. Омелян при цих проводив тут основну історіософську ідею так званої ідеї інтроекції у демографічну ситуацію в Криму, а також історію османської частини Криму. У другій частині цього лекційного курсу Омелян Прицак знову застосовує історіософський фокальний термін, термін перспектив, який ще вибудовувався і Леопольдом фон Ранке. Зокрема, він розглядає перспективи історії Криму в контексті відносин між Україною, перша перспектива, між Польщею, друга, Османською Портою та Москвою в другій половині 17 століття. Порівнює ці перспективи і заключні лекції курсу присвячені історії Криму протягом 18 століття до 72 року реформам та російській анексії Криму. Так само в американський період Омелян Прицак присвятив і декілька наукових статей, зокрема Moscow, The Holden Horde and the Kazan Khanate from a Polyculture Point of View, Slavic Review, 1967. 1967 році він дослідив проблеми Москви, Золотої Орди і Казанського ханату з полікультурної точки зору, яка була надрукована в журналі «Slavic Review». У цій, зокрема, статті Омелян Прицак показав офіційну політику Великого князя Московського по відношенню до так званих татар, що була побудована на прагматизмі, вони потребували Казань і Астрахань, усвідомлювати, що можуть ними володіти, на відміну від Криму, який перебував під турецькою протекцією, і в Москві було усвідомлення, що Кримом оволодіти вони не зможуть, принаймні на той час. Щодо українського періоду, найбільш вже зрілий період, оскільки тут Омелян Прицак засновою, як я вже говорив попередньо, окрему кафедру історіософії. Тут він знов починає піднімати проблеми дослідження історії ханату і присвячує як декілька розвиток наукових, так і декілька лекцій. В своїй публікації, яка була надрукована у нас, в нашому інституті, де Омелян Прицак був членом Ради по захисту кандидатських і докторських дисертацій, членом Великої Ради нашого інституту, яка була надрукована під назвою «Ще раз про союз Богдана Хмельницького з Туреччиною, український археографічний щорічник, Нова Сирія, 1993 рік, том 5», він знову повертається до теми дослідження договору між Богданом Хмельницьким з одної сторони і кримським ханом Іслам Гіреєм та султаном його зверхником Ібрагімом Турецьким з іншого боку. Він аналізує працю османського державного історіографа 17 століття Наїми, історія якого охоплює період 1592-1660 років. Вчений зазначає, що Наїма згадує про договір загально, не входячи в подробиці, зазначаючи лише, що кримський хан повідомив турецьке правління про намір Хмельницького розірвати стосунки з Польщею, і що хан вирішив допомогти гетьману своїм військом. Торкається Омелян Прицак в своїх періодах українського періоду життя і питання так званої зради хана при укладанні Зборівського договору 1649 року. Саме зрадою означували цей договір Михайло Грушевський, Януш Карчмарчик, Теодор Мацьків та інші історики, які вважали, що Іслам Гюрей уклав цей договір за спиною у Хмельницького. Омелян Прицак повністю розбиває всі аргументи і Грушевського, і Карчмарчика, і Теодора Мацьківа, і на основі джерел доказує, що ці вчені були неправі щодо інтерпретації зради, і показує, що кримський хан Іслам Гірей не був зрадником по відношенню до Хмельницького, і відповідно був лише посередником у династичних договорах, оскільки Хмельницький не мав харизми династичної і не міг виступити рівноправним контрагентом для польського короля Яна Хазимира. Його союзник Іслам Гірей виступив таким гарантом. Хмельницькому нічого не залишилось, як прийняти це заступництво Іслам Гірея. Тим самим Омелян Прицак стверджує, що йшлося не за зраду хана, а про домовленість Хмельницького з Іслам Гіреєм про те, що хан вестиме переговори з королем Польщі,
бо мав, як член династії суверен своєї держави, сильнішу від козацького гетьмана позицію супроти короля і міг вимагати від польської сторони те, чого Хмельницькому не можна було добитися. Проблеми Криму Омелян Пріцяк розглядає у своєму курсі з історіософії, читаному у стінах Київського університету. Це якби квінтесенція вже розгляду Омеляном Пріцяком проблем Криму, де він приходить до найбільш цікавих і найбільш зрілих висновків, якщо порівнювати з іншими періодами. На початку своїх лекцій Омелян Пріцяк зазначає, що оскільки з Кримом пов'язані ті чи інші переживання українського народу, захоплення Ясиру, постання козацтва тощо, то проблему Криму слід розглядати з двох точок зору – філологічної та історичної. В контексті розгляду філологічної перспективи, тобто проблеми мови, Крим, на думку вченого, нагадує Кавказ і Піренеї, оскільки всі, хто закінчив свою історичну роль на ширшому континенті, там знаходили прихисток – кімерійці, скіфи, готи, ногаї. Всі вони зберегли рештки своїх мовних структур. Історично, після розпаду Золотої Орди, Крим став об'єктом суперечок і впливів двох її сусідів – Москви і Литви. Саме при дворі великого князя Литовського Вітовта перебував майбутній засновник Кримського ханства і династії Гіреїв Хаджі Гірей, який в 1428 році покинув Литву і намагався укріпити себе з литовською допомогою в Криму. Тут Омелян Пріцяк розкриває, знову ж таки, дві перспективи – внутрішню структуру ханату і сферу зовнішньої політики. Розкриваючи внутрішню структуру ханату, Омелян Пріцяк зупиняється на особливостях Курултаю, свого роду кримського парламенту, як ради чотирьох найважливіших кланів, на титулах у структурі кримського ханату та їх значення в системі управління ханатом як верхівки еліти. Ця лекція знаходиться в курсу лекцій з історіософії, які, відповідно, перебувають у нашому архіві, в архіві Інституту української археографії. В сфері зовнішньої політики Омелян Пріцяк розкриває три питання – Ногайських орд та специфіки взаємовідносин Криму з портою з одного боку і Москвою з іншого. Він підкреслює, що Ногайські орди, котрі займали кочовища поміж Дунаєм і Кубані, впливали на політику ханату, балансуючи між Кримом та Москвою. Специфіка відносин Криму з портою створювалась на певному парадоксі. Він полягав у тому, що кримський хан, який мав вищу династичну харизму від османського володаря, був його васалом включно до 1774 року, до завершення російсько-турецької війни 68-74 року, тобто до Ключук-Карнайшийського миру. Парадокс так Омеляном Пріцяком і зазначується, як парадокс молодшого суверенітету над старшим васалітетом. От, досить цікаве таке означення, дихотомічне, бо справді молодший васалітет мав 5-7 бунчуків, тобто як ознака харизму династії від Чингісхана, а молодший суверенітет мав лише 5 бунчуків. Тобто в династичній системі паксу степової орди, відповідно, це ну, означало все одно, що династія Каролінгів чи династія Плантагенетів, відповідно, у Франції і Англії, і династія Романових у Москві, яка заступила династію Рюріковичів. Тобто, якби династія Романових стала б, відповідно, зверхником для французьких королів, тих же Капетінгів чи Каролінгів, це не можна, звичайно, уявити собі далі і простежити, бо ці династії, відповідно, припинились, були замінені на Валуа, на Борбоні і так далі, то для порівняння, я думаю, усвідомлення це зрозуміло. Щодо Москви, інша перспектива, Омелян Пріцяк особливо наголошує на механізмі, яким Катерина ІІ здобула Крим. Досить він переплітається і перегукується з сьогоденню. Добившись того, що османи визнали Крим з 1774 року незалежною державою, Катерина ІІ за допомогою своїх вірних васалів, якщо цей термін приналежний до Москви, бо в Москві не було васалів, так, а були холопи, відповідно, навіть і такі, як Георгій Потьомкін Таврічевський чи Олексій Чесменський Орлов, вона організувала справу так, що отримала право в лапках окупувати Крим, оскільки османи вже не мали на нього права, і створила ситуацію, що дана територія просить.
давній, відповідно, спосіб, як приєднати територію, це створити ситуацію, що сама територія, тобто люд, просить і має, відповідно, репрезентантів, які виступають на заступництво перед святішою, яснішою царицею, в даному випадку Катериною II. Ця давня тактика була застосована, відповідно, що створити ситуацію, що територія просить, і у випадку щодо Катерини II і приєднання Криму в 1774 році. Особливу увагу звертає Омелян-Пріцак на демографічну проблему. В цьому плані він наводить дані про етнічний склад населення Криму, це теж в цих останніх лекціях, які занотував в 1666-1667 році, перебуваючи в Криму, османський подорожник Евлія Челебі в своєму творі «Опис подорожей у 10 томах». В 6 і 7 томах він, за переповіданням Пріцака, зазначає, що із мільйонного населення Криму понад 800 тисяч були підвладні українці, ще раз підкреслюю, із мільйонного населення Криму понад 800 тисяч були підвладні українці. Тобто захоплені бранці, козаки, ясир, їхні нащадки, дружини і так далі. Їх називали, відповідно, в Криму Русь або Козак, вони мали два означення. Вони займалися сільським господарством і були переважно рабами, невольниками. Лише 180 тисяч було власне військових татар, на 4 рази менше, ніж загальне населення руське або українське, і 20-30 тисяч татар цивільних. Завершує Омелян-Пріцак свою лекцію «Проблеми Хмельницького», який потребував татарську кавалерію, мав особливо дружні стосунки з перехопським володарем Тугайбеєм, а також перерахуванням тих спільних моментів, які пов'язали Крим з гетьманською державою. Смерть Мазепи в Бандерах, обрання Бандера гетьмана Пилипа Орлика, два договори Орлика з Кримом і Гіреєм, перебування останньої січі на території Кримського ханства. На основі джерел вчений приходить до переконливого висновку, що кримська і українська історія є нероздільними, і що Україна мала, має і матиме, я цитую, значно більші і ширші права на володіння Кримом, аніж сучасна російська держава. От. Ну, хоча тоді російська держава і не претендувала на Крим, але цей висновок не апріорно, а заздалегідь був здійснений Омеляном Пріцаком. Ну і висновки. В основному, так підсумовуючи, що я хотів сказати, проблеми Криму вчений почав досліджувати в довоєнний період, в 1938-1939 році, написавши декілька статей та розвиток. В німецький період у контексті своїх взаємин з чеськими та німецькими орієнталістами з одного боку та гетьманом Скоропадським з іншої сторони торкався він кримського питання в контексті свого вишколу як науковця-сходознавця в Берлінах в 1943-1945 році і в контексті декількох досліджень в записках НТШ і в журналі «Leiden Orients» дослідження історії Османської імперії, де-не-де згадувалася проблема Криму. Проте ґрунтовно досліджує історію Криму Омелян-Пріцак вже у низці статей та лекційних курсах, написаних в американський та український період життя. Але разом з тим, відповідаючи знову ж таки на питання, які були поставлені на вступі, сюжети, які вчений заторкував у статтях і синтез проведений у лекціях, різнилися між собою, оскільки вчений ставив перед собою в Америці і в Україні різні завдання. Статті, писані в американський період, розглядали проблему Криму в контексті постання московської держави і вирізнення її експансіоністських цілей, спрямованих на приєднання Казані, Астрахані і боротьбу з Портою та вплив на Крим. Натомість в український період життя вчений вертається до своїх більш ранніх досліджень, написаних в німецький період, доповнює їх суттєво власними і перекладами, і трактуваннями, аналізує історичні підвалини у взаємовідносинах між Кримом та Запорізькою Січчю. Він торкається в український період в статтях, надрукованих в українському археографічному щорічнику, двох проблем, причини постання союзу між Хмельницьким та Іслам-Гіреєм, і питання так званої зради хана, розвідчуючи останню тему, висунуту у працях українських та польських істориків. Подібним чином різнилися між собою лекційні курси, створені в американський та український періоди життя вченого. Американський лекційний курс побудований за змішаним проблемно-хронологічним принципом з застосуванням декількох історіософських інтроекцій.
В ньому вчений розглядає проблеми перед історією ханату, історію династії Гіреїв та історію османської частини Криму, а також міжнародні відносини Кримської держави в 17-18 столітті. Натомість українська лекція без історіософських інтроекцій на те чи інше питання, вона повністю за змістом історіософська. У ній вчений послідовно проводить думку нероздільності інтересів Криму та України, зупиняючись не лише на історичних та філологічних аспектах проблеми, але розкриває внутрішню структуру ханату, особливості та техніку так званого приєднання Криму до Російської імперії. Завершує вчений лекції української доби на кафедрі історіософії перерахуванням тих спільних моментів, які пов'язували Крим з гетьманською державою. Важливо підкреслити, що і в американський, і в український періоди життя вчений не розглядав, слідуючи заповітам свого вчителя Агатангело Кримського, жодного з аспектів давньої і нової історії Криму поза контекстом української історії. Можна стверджувати, що і кримський ханат, як державне утворення, яке діяло в епоху середньовіччя, знаходилось в полі уваги у Мар'яна Пріцака протягом усіх чотирьох вище зазначених нами і виділених на вступі цієї розвідки періодів життя вченого. Його історіософське бачення ханату, котрих як союзника чи противника протягом тривалого історичного періоду мали до диспозиції українські державотворці, від Сагайдачного до Хмельницького і від Мазепи до Орлика, є важливим внеском до дослідження сутнісних аспектів української та світової історії на теренах Східної Європи. Дуже дякую за увагу.